Привіт! Ймовірно, вам колись доводилося брати участь в акціях, під час яких розігрувалися різноманітні призи або ж грошові винагороди. Ймовірно, ви були переможцем такої акції, або ж серед ваших знайомих є люди, які коли-небудь перемагали. Цілком ймовірно, що ви ніколи не вигравали жодної гривні і навіть не знаєте людей, які коли-небудь вигравали хоча б одну гривню. Є люди, які вірять у те, що усе відбувається чесно. Є люди, які вважають, що усе підлаштовано. Існує безліч чуток, легенд та міфів. І ми з вами у рубриці «Приз-патруль» ці міфи або ж підтвердимо, або ж їх розвіємо. Як ми це зробимо? Дуже просто. Організатори мають можливість нас запросити, і ми вас познайомимо з переможцями, усе вам покажемо і усе вам розкажемо. Зараз ми з вами знаходимося на Дніпропетровщині, поблизу міста Павлограда. Тому що саме у цьому місці живе переможець від компанії «Пошторг». І разом з нами представник організатора цієї акції Тетяна Луценко. Тетяно, добрий день. Добрий день, Володимир. Ну що, сьогодні ми зробимо когось щасливішим. Так, і це буде Юлія Варениця. Чудово, тоді рушаємо. Тетяно, наскільки мені відомо, що переможець акції навіть до цього часу не вірить, що вона перемогла. Так, це правда. Як ви гадаєте, чому? Володимир, через декілька хвилин у вас буде можливість самостійно в неї про це запитати. Чудово, я обов'язково про це запитаю. Так, у цій квартирі живе наш переможець. Добрий день. Ви Юлія Варениця? Да. Юля, ви брали участь в акції від компанії «Пошторг»? Да. Юля, ми вас вітаємо, ви стали переможцем цієї акції. Вітаємо вас. Спасибо большое. Юля виграла суму на великі покупки, але точну суму, за яких обставин Юля зможе цю суму отримати, ми не розголошуємо в міркуванні безпеки. Юля, ви очікували, що ви будете переможцем? Ні, якщо чесно, ні. Це для вас приємна несподіванка? Да, дуже. А ви коли-небудь, що-небудь в цьому житті вигравали? Якісь призи, нагороди, гроші? Ну, коли тренувалася, грамоти звичайні такі, ну, деньги, ні. Ну. Тобто це великий перший виграш у вашому да, житті? Так, за всю мою життя, да, перший. Скажіть, будь ласка, ви вже уявляєте, на що ви цей виграш витратите? Є у вас якась мрія, яка зараз здійсниться? Так. Да. Ви можете з нами поділитися? Ну, да, на лічення мами. Как бы это в первую очередь, что будет у меня. Мы вам бажаємо, щоб ваша мама одужала, і ми сподіваємося, що ці кошти будуть у цій справі корисними. Юля, ми у нашій рубриці «Приз-патруль» намагаємося глядачів познайомити з нашими переможцями, розказати їхню історію. І якщо ви не заперечуєте, ми зараз з вами поспілкуємося. Да. Юля, а що ви побажаєте людям, які ще в цій акції не перемагали? Хочу пожелати таких же успіхів, яких я добилась, тобто как бы, довіряти людям. В наше время, звісно, це тяжеловато, але все-таки пользуватися, пробувати і вигравати. Чудово. Скажіть, будь ласка, я маю таку інформацію, що ви хочете, дуже ваш, у вас є така мрія, одна людина мені сказала цю інформацію, пішла ця людина. Сказала інформацію, що у вас є така мрія побудувати свій будинок, мати да, свій власний да, будинок. Да. Хочу дом построїти собственноручно, все з нуля сама. Ви вже уявляєте, яким буде будинок вашої мрії? Да, я давно це представляла, давно мечтала. Хочу большой дом, хочу дітей побольше, большую сім'ю хочу. Вот. І как бы есть немножко наброски такі. Юля, скажіть, будь ласка, у вас зараз діти є? Ні, ще нема. Все ще попереду. Якщо буде будинок, то, звичайно, буде своя земля. І так само я знаю, що ви любите щось вирощувати, розкажіть нам. Да, цвіти мені подобається вирощувати. От я займаюся, як би, ну, маленький у мене усадьбочка, але люблю. Юля, наскільки мені відомо, ви до останнього моменту не вірили в те, що ви стали переможцем цієї акції. Да, не вірила. Потому что произвела несколько всего лишь покупок, ну и до конца была не уверена, что я смогу выиграть этот. Але зараз ваші сумніви розвіялися. Да.
Юля, ми вам бажаємо подальших успіхів. Ми вам бажаємо, щоб у житті все складалося якнайкраще. Ми вам бажаємо, щоб ви подолали у вашій родині усі труднощі, які є, і щоб на вашому обличчі була завжди незмінна усмішка. Зараз представник компанії «Поштор Груп» Тетяна Луценко та Юлія Барениця підписують документи, а ми не будемо їм у цьому заважати. І залишимо їх тет-а-тет. Ми свою місію виконали. Проконтролювали вручення нагороди від компанії «Поштор». Стежте за нами на телеканалі «Ера», а також у соціальних мережах. Побачимось!